ну, як розстріляють. Подивися там. А що це ви самі боїтеся? Що? Откликнув. Добрий день. Добрий. Лейтенант Лісі Крючко. Зупинили у вас ближній світлофор, не включили за населеним пунктом. Пункт 9.8 правил дорожнього руху. Так. І блокпост перевіряємо всі транспортні засоби на наявні зброї вибухівки. Так. Добре, протокол будете составляти? Що? Протокол будете составляти? Ну ми зауваження по поводу світла зробимо. Відкриньте, будь ласка, багажник. Всі транспортні засоби чи виборочні? Мені сказав, що всі. Наявність вашого багажника. І поїдете далі. По поводу світла ми зробили зауваження. Щоб ви включали. За населеним пунктом потрібно включити. Хорошо, якщо я відмовляюся показати багажник, можна? Ви що, відмовляєтесь? Так. Да. Двох понятих. Це моя, типу, особиста. Ну я розумію, відмовляєтесь, да. Тоді викликаємо слідчого оперативну групу і чекаємо, щоб побачити. Давай. Добре. А цьому аж смішно, бачиш. Думаю, от поставили, блін. На, подивіться. На. Хочу заложити відеоканелюшку. Що, що? Оповноважити відеоканелюшку. Зайдіть, будь ласка, туди на територію. Чого? У нас там спеціально відведене місце для перевірки транспортного засобу, а також... Ну, а тут що, нельзя стоять? Може тут стоять, у нас там спеціально відведене для цього місця. Ну, до мене тут зручно, ви мене просите. Тут бажаєте стоять, да? Так? Це світло. На, подержу, я не знаю. Піду. Куди? Покуриш? Поставляли. Накривайся. Я сюрку заложу. Лі багажник, лі Юру. Міліція. Воно, пішов. Пішов за ними, думаю, може буде зброю. Тікає. Ага, диви. Дивимо, зараз захватить Юру. Ага. Преслідує! Пішов держати. А він думав, що викидати пішов щось. Юрко пішов пісять, а вони пішли його подержати. Кажу, вдруг не справиться сам дядько. Думаєш, що щось викидати пішов, чуєш? Ой, хлопці, кумедні. Так що, вони тебе затримують, получається, чи я? Ну так, да. Хай протокол затримання пише. Ти сильно не те саме. Іди сюди. Інспектор! Що ти несе тебе? Отака от біла церква. Злосні хулігани. Позвіть, будь ласка, інспектора того, що зупиняв мене. Позвіть, будь ласка, інспектора того, що зупинив мене. Да. Ну, а Юра куди? Тих, тих, я зараз скажу. Спитай, чи затримую, чи ні. А таке вікно, чи ти нормально, щоб було чутно? Вони були чутною. Інспектор, а можна ваше посвідчення? Ні. Да. Так. Я воно відкрив. На 653. Крючко Максим Юрійович, дійсний донор 8.05.2018. Скажіть, будь ласка, відповідь на таке питання. Ви нас затримуєте? Знаєш, я ж говорю вам, блокпост, у нас блокпост. Перевіряємо транспортні засоби на наявність. Я розумію, але ви нас затримуєте? Я вас не затримую. Тоді ми можемо їхати? Ні, зараз я доповів старшому, що ви ще зазнався. Я доповів старшому, як за ситуацію, зараз будемо. Доброго дня. Доброго. Це громадський безпеки, щоб я планував. Можна я договорюсь з інспектором? Тоді з вами поспілкуємося. Можна? Хочу дати наказ, чому вас зупинили? Та я ж не спорю, все законно. Я ж нічого не знаю. Інспектор, дивіться. Якщо я не затримую, я не можу їхати. Правильно я розумію? Зараз я доповів старшому про дану ситуацію. Наші я доповів
Та я розумію, ми ж Я не спорю про затримання. Просто час іде, якщо час іде, ви ж маєте скласти протокол за затримання. Я за що намікаю? Не за затримання? Так я вільний тоді. А чому ні? Почекайте. Якщо зараз дії інспектора незаконні, як їх обжалую? До 3 годин. А з моменту зупинки не йде час? Не фіксується воно? Ні, з моменту составлення протоколу. Так ви не составляєте протокол, інспектор? Чекайте, зараз дивіться, що передали роботу. Вже це порушало? Хто? Ось вже пішов, все розказав. Открой меня. Яка не підозріла? Підозрілі машини можуть... Чорна, дивіться, бачите? Це що, що чорна? Затемньонна. Бог його знає, що ви... Червоний відповім бачити. Так, а що, не заїздить так, чи що? Має право, що не розкривати. Каже, чорна, затонована. Чуєш? Нам вже нема чому час. Знаєте, що державний представник буде так дуже оперативно? Слідчий оперативно підійде слідчий запитає, чи може глянути ваш автомобіль. Він скаже ні. І все, він нічого не зробить. І він нічого не зробить. А можна якось, ну, якісь людські відносини мають ж бути між людьми? Людські відносини будуть в тому випадку, якщо ви знімете форму, будете отак, а тоді будуть людські відносини. А чому? А якщо ви по формі хочете по-людськи подивитися, ну давайте протокол огляду складайте, подивитеся, нічого. Нема питань, якщо ви хочете подивитися. З вашого дозволу ми подивилися. Людина? Ні, це кофе. Людина не хоче давати, не кофе, а кофе, людина не хоче давати дозвіл. В тому, ви розумієте, тут... Може в нього лежати там особисті інтимні речі, або ще щось, я але розумію. Буде їх дивитися. Так, так, так. Він не хоче. Ні, ну справа... Секундочку, він стан оголошений? Як ви кажете, що в Україні війна? Яка в Україні війна? Де війна? В Україні війни немає. Немає? Немає. Хто казав про війну, подожіть? Хто казав про війну? Добре. Де ви таке чули? Я там воював. Ви там, де ви воювали? Там це де? Зона АТО. Антитерористична операція. Правильно, ви там повинні воювати. Ви співробітник міліції. А з терористами воюють тільки спецслужби, міліції, все. І військові, військові. Де прописано? Де воює? З терористами, військові. Я нічого, просто скажу, що навіть якщо прийде слідчий оперативник, він відмовиться, вони йому їдуть. Все, нічого не буде. Чекайте. Та питання, що ви знімаєте? Чи воно закінчиться? Три камери, відео, хто ви такий? Можете? Так. Да. Мельник Микола Миколаївич. Мельниченко. Мельниченко. 3М. Мельниченко Микола Миколаївич, Дорожній контроль Україна. Начальник відділу протидії хабарництву та корупції. Поспівали і мовчали. Що таке? Що таке є, якщо? Цікаво. Мельниченко Микола Миколаївич, журналіст. Бюджетні кошти. Прес, бюджетні кошти, суддя офіцерів КУ, номер 688-326-Р, урядовий повноважний з прав людини С.І. Гогіашвілі. Досить продержавну реєстрацію до повної засоби масової інформації. Серед КУ, номер 26-4. Все? Читай книжку. Один і другий читає. Читай книжку. Щоб ви не казали, що не встановлені особи. Міліція.
поліція має право перевіряти ваш документ громадян разі дозволу стоїть право порушення. Так, це все в законі. Це пані України про міліцію. Дивіться, вам час вважає. Так. Ні. Так, давай.